11 година. У Рівному чекають зв'язку з Києвом для отримання вказівок, що і як робити в умовах підвищеної терористичної загрози. Дещо із запізненням у кабіні починається відеоселектор. Присутній там секретар РНБО Олександр Турчинов заявляє, загроза дестабілізації існує не тільки на Сході та Півдні, а й у інших областях України. І саме тому, без будь-якої паніки, без будь-якої суети, ми повинні забезпечити адекватні контртерористичні заходи. Керівники силових відомств та перший заступник голови обласної адміністрації усі вказівки ретельно нотують. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк обіцяє за неналежне виконання його доручень спитати кожного. Серед настанов прем'єра – щоранку оперативна нарада в кожній області, посилена охорона стратегічних об'єктів, в тому числі мостів та залізничних сполучень. Основне зараз завдання – це відповідальність і посилення роботи кожного працівника, починаючи від голови обласної адміністрації, закінчуючи рядовим міліціонером. Ще одна вказівка Арсенія Яценюка – подвоїти кількість міліцейських патрулів. Головний міліціонер Рівненщини Сергій Максимов запевняє, завдання це підйомне. Реально, так. Ми можемо збільшити, і ми збільшимо вдвічі. А де буде необхідність, то будемо збільшити ще більше, скажімо, чим навіть вдвічі. От патрулів. До міліціонерів, аби було спокійніше, прем'єр радить додати і нацгвардійців. Відповідне доручення дає командувачу Національної гвардії. Ви виконуєте серйозні функції зараз в зоні антитерористичної операції, але ті сили і засоби, які у вас є в областях, повинні всі бути підняті в ружьо, щоб люди відчували себе безпечно. Тому я прошу, щоб ви дали відповідні вказівки. Командувач Нацгвардії генерал-лейтенант Олександр Кривенко обіцяє з дорученням не зволікати і каже, що на вулиці вийдуть навіть кінологи. Окрім того, столичні посадовці доручили у кожному регіоні створити антитерористичні штаби, а також збільшити кількість камер спостереження на вулицях, особливо в людних місцях. А ще силовики настійливо рекомендують українцям зробити один маленький, але дуже важливий насправді крок – озброїтись номерами телефонів гарячих ліній силових структур. Це для того, щоб дуже швидко повідомити чи то про підозрілу особу, чи то про підозрілий предмет на вулицях вашого населеного пункту. На нашому телеканалі, наприклад, це зробили ще минулого літа. На це насправді не пішло багато часу. Усі номери є в інтернеті. Очевидно, що час такий, що треба усім нам бути трошечки більше уважними. Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».